Вітаю на Константі! 26 лютого. День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. З цієї нагоди я і записую дане відео. Спочатку пропоную згадати, що саме відбувалося в Криму 10 років тому, а далі поговоримо про сьогодення, про те, як повернути Крим. Починаємо. 26 лютого. Ця пам'ятна дата встановлена в 20-му році указом Володимира Зеленського номер 58 про вшанування мужності і героїзму громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі. Відзначення річниці проведення 26 лютого 2014 року в місті Симферополі мітингу на підтримку територіальної цілісності України за участю кримських татар, українців та представників інших національностей. У лютому-березні конфлікт розвивався в Криму. Туди зайшли російські військові без розпізнавальних знаків. Із місцевих жителів створювали та озброювали іррегулярні формування найманців. Їх використовували разом з підрозділами Збройних сил РФ, які були дислоковані в Криму. На півострові встановили режим воєнної окупації. 20 лютого 2014 року кораблі військово-морського флоту РФ, які охороняли морську акваторію в районі проведення Сочинської олімпіади, прийняли на борт у новоросійську так званих «зелених чоловічків». Ну, усі розуміли, що це російські військовослужбовці, але без розпізнавальних знаків. Разом із бойовою технікою і вийшли за курсом на Севастополь. 26 лютого на заклик Меджлісу кримсько-татарського народу до Верховної Ради Криму вийшли тисячі кримських татар, українців та представників інших національностей. Вийшли вони, аби чинити спротив російській окупації та заявити світу про цілісність України. Мітинг зібрав від 5 до 10 тисяч учасників. Наступного дня о 5 ранку до парламенту та уряду АРК увійшли регулярні військові формування РФ і захопили будівлі. 28 лютого Верховна Рада Криму під наглядом військовослужбовців Збройних сил РФ проголосувала за проведення референдуму про статус Криму. Того ж дня підрозділи ЗС РФ розпочали блокування українських військових частин та об'єктів на півострові, захопили аеропорти Бельбек і Сімферополь, сухопутні в'їзди до Криму з боку Херсонщини. 16 березня 2014 року відбувся псевдореферендум про статус Криму. Цей захід, зрежисований Росією, бойкотували кримські татари та інші проукраїнсько налаштовані жителі півострова. 25 березня захоплено останню військову частину, що тримала український прапор у Криму – морський тральник Черкаси ВМС України. Відтоді Автономна Республіка Крим і місто Севастополь окуповані Збройними силами РФ. Не варто забувати, що війна Росії проти України почалася саме з Криму. Тимчасова окупація Автономної Республіки Крим та міста Севастополя російськими регулярними з'єднаннями і підрозділами, що були підпорядковані Міністерству оборони РФ та іншим відомствам РФ, озброєними терористичними бандами та групами найманців, що були створені, підпорядковані і фінансовані Росією, та спроба його анексії, що триває вже понад 10 років, є актом кричущого порушення норм і принципів міжнародного права, суверенітету і територіальної цілісності України. З нагоди Дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим та Севастополя Зеленський записав ціле відео. Ось головні тези з промови. Сьогодні ми згадуємо події, які відбулися 10 років тому. Відбулись в українському Криму. Коли наш півострів був украдений Росією, і коли разом із російською окупаційною армією в наш Крим увійшли приниження та знущання з людей, репресії та страх. Цю жорстоку війну, що триває зараз проти України, російський реваншизм породив саме тоді, коли відчув, що світ здатен заплющити очі на такі злочини, на такі анексії, на таке знущання з людей, чий дім просто відбирають.
Війни завершуються по-справжньому чесно, коли зло, яке їх породило, вдається згасити. І саме тому відчуття справедливості і прагнення миру мають іти поруч. Це вимагає, зокрема, не забувати про Крим, боротися за Крим, чинити спротив тому злу, яке Росія принесла в Крим, а далі спробувала рознести всією Україною і хоче поширити також на землях інших народів. Ми маємо нарощувати реальну протидію російському злу на всіх рівнях, в усьому світі. Ми маємо боротися за людей у Криму та в усіх інших окупованих частинах України. Ми маємо боротися за повне відновлення сили міжнародного права, сили щодо Криму, а отже і будь-якої іншої землі. Ми маємо боротись за фундаментальне право кримсько-татарського народу, як і будь-якого іншого народу, право жити у своєму домі. Вигравати в кожному з цих пунктів – це гасити російський реваншизм, тобто фактично завершувати війну. Я вдячний усім, хто не забуває про Крим, хто допомагає нашим зусиллям щодо Криму, хто допомагає нашим воїнам, хто бореться у Криму проти окупантів, хто не віддає власної душі російському злу, хто допомагає звільняти людей, які були репресовані російським режимом, хто підтримує цих людей і зберігає їхню віру, віру у справедливість, у її силу, в Україну. Повернення всіх наших полонених, повернення всіх депортованих з України, повернення кримських політичних в'язнів є нашим безумовним пріоритетом. Від 26 лютого 2014 року і до сьогодні дуже багато змінилося. І кожен усвідомлює, який напрямок у цих величезних змін. Ми можемо завершити цю війну на своїх українських умовах. Ми можемо повернути з окупації свою землю і людей. Можемо притягнути Росію до справедливої відповідальності за скоєне. Але, щоб це було, ми повинні боротися. З цих слів стає зрозуміло, як ми маємо повертати Крим. Шляхом тиску на Росію на полі бою на міжнародній арені. А головне, ми не маємо зневіритись у тому, що колись над Кримом таки замайорить жовто-блакитний прапор. А на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативне. Якщо це так, поширюйте його, ставте лайки. Чао!